Вітаю в прямому ефірі спеціальний проєкт «Виборчий округ співбесіда». З 3 і до 19 липня ми знайомимо вас, шановні глядачі, з кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Зі мною запитання кандидатам, як завжди, ставитиме наша постійна експертка Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр UA». Вітаю, Тетяно. Вітаю. Нас можна дивитися в цифровому ефірі UA Миколаїв на нашому сайті, а також слухати в ефірі Українського радіо Миколаїв 92 FM. І для початку нагадаємо основні правила проєкту. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів. 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Отже, сьогодні ми починаємо знайомство із кандидатами в народні депутати по 132-му одномандатному виборчому округу. І пропоную далі коротка інформація про округ. Одномандатний виборчий округ номер 132. Центр – місто Первомайськ. До складу округу входять місто Первомайськ, Арбузинський, Братський, Врадіївський, Кривоозерський, Первомайський райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні будинку культури і техніки «Фрегат». Кількість виборчих дільниць – 184. Орієнтовна кількість виборців – 138 086. Готуючи цей ефір, ми умовно розділили всіх кандидатів за округами відповідно і всередині округів за алфавітом. Тож, в середньому в нашій студії мали бути десь приблизно по 6 кандидатів. Кого ми запрошували сьогодні? Дивимося далі. Ярослава Білоус народилася 16 серпня 1995 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Спеціаліст з молодіжної політики. Безпартійна. Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Сергій Волошин. Народився 20 лютого 1976 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Тимчасово не працює. Член політичної партії «Правий сектор». Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Правий сектор». Віталій Гапонов. Народився 9 вересня 1986 року в місті Луганську. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Агродистрибуція». Безпартійний. Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Тимур Глушко. Народився 14 серпня 1982 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа-підприємець. Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Андрій Головчанський. Народився 23 березня 1978 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Генеральний директор приватного підприємства «Євролідер». Член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Максим Дирдін. Народився 11 жовтня 1982 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України.
Освіта вища. Головний радник генерального директора приватного акціонерного товариства «Санта Україна». Безпартійний. Проживає в місті Ірпінь Київської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Олександр Кукуруза. Народився 9 липня 1976 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Перший заступник голови Первомайської міської ради. Безпартійний. Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Сила і честь». Отже, ми зв'язалися з усіма сімома кандидатами, які мали сьогодні приїхати до нас в студію. І ось що ми маємо. Ярослава Білоус зустрічається з виборцями. Сергій Волошин зараз знаходиться на сході України, тому фізично не може приїхати в нашу студію, на наш ефір. Віталій Гапонов також на зустрічах з виборцями, тому не встигає просто доїхати до Миколаєва. Тимур Глушко також знаходиться на зустрічах з виборцями. Андрій Головчанський намагався до нас доїхати, але також трохи не встиг. Максим Дирдін також на зустрічах із виборцями. І Олександр Кукуруза вважає, що ефір – це трохи не те, і йому краще поспілкуватися із виборцями. Тож сьогодні жоден з сімох кандидатів, які мали прийти до нас, не прийшов в нашу студію. Тож, завтра ми завершуємо знайомство із 132-м виборчим округом. В нашу студію ми запрошуємо таких кандидатів, як Андрій Корнацький, Олександр Кушнір, Михайло Медведчук, Ян Островський, Вадим Підберезняк та Наталія Сабліна. Тож, хто з них буде завтра в нашій студії, подивимось вже о 17:10 завтра. На все добре!